Для зручності сприйняття нового законодавства про мобілізацію та військову службу юристи виділили кілька аспектів основних змін, зокрема щодо порядку мобілізації. Тут теж кілька нюансів, про які варто знати. Так, уточнено підстави для відстрочки та порядок її підтвердження. Це стосується постійного догляду за рідними та наявності інвалідів першої і другої групи, де вказано про відсутність інших невійськовозобов'язаних осіб. Зміни стосуються в основному тих, хто мав інвалідність встановлену. Зараз, якщо інвалідність була встановлена після початку війни, оголошення воєнного стану, тобто з 24 лютого 2022 року, то такі особи будуть змушені повторно пройти медичний огляд у військово-лікарських комісіях. Унормовано питання відстрочок осіб, які здобувають освіту. Зараз в формулюваннях закону застосовано послідовність отримання освіти, тобто якщо особа повторно отримує освіту, наприклад, за іншою спеціальністю, то, відповідно, не буде мати права на відстрочку. Тобто право на відстрочку через навчання матиме людина, яка вперше навчається за відповідним рівнем освіти, наприклад, бакалавр, магістр, аспірант тощо, денної чи дуальної форми навчання. Право на відстрочку тепер перевіряється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Раніше такої норми не було, і відповідно із цим пов'язуються певні обов'язки стосовно повідомлення про право на відстрочку протягом 60 днів після набрання чинності. Там встановлюються певні способи повідомлення, там безпосередньо з'явитися через електронний кабінет військовозобов'язаного або поштою, якщо особа знаходиться, або електронною поштою, телефонним зв'язком, якщо особа знаходиться за кордоном. Також введено додаткові обмеження для порушників законів про мобілізацію та військовий обов'язок. З основного, кажуть юристи, це обмеження у керуванні транспортним засобом. У новому законі прописаний алгоритм дій щодо цього. Вручається особі повістка, особа не з'являється з цією повісткою або з'являється, наприклад, відмовляється пройти медичний огляд. Після цього військкомат має право звернутися до поліції, щоб поліція здійснила привід такої особи. Якщо поліція не зможе здійснити привід з тих чи інших причин, то військкомат в такому випадку надсилає такій особі лист, вимогу, в якій просить з'явитися військкомат. Якщо особа не з'являється, в такому випадку військкомат має право звернутися до суду із позовною заявою про обмеження керування транспортним засобом. Суд приймає рішення і обмежує особу у керуванні авто на строк до виконання вимоги ТЦК або ж її відкликання. Застосування такого обмеження – прерогатива поліції. У законі також врегульовано процес вручення повісток. Зараз ми маємо детальні вимоги до змісту самої повістки. Також ми маємо вимогу про те, що особа може вимагати від працівників військкомату, щоб вони представилися, надали свої документи. Так само процес вручення повістки зараз має фіксуватися на відео. Ця зміна, вона набуде чинності через 3 місяці, як набуде чинності сам закон. Тобто цей період надається ТЦК для того, щоб забезпечити технічну можливість здійснити відеозапис. Ще одне з додаткових обмежень – оформлення паспорту, як українського, так і закордонного, можливе лише за наявності військово-облікового документа. Отримання консульських послуг за кордоном – тільки за оновлення персональних даних у військкоматі. Ще передбачено передачу на користь ЗСУ тільки другого авто. Передбачено обмеження для вступу на державну службу. Якщо особа не пройшла там первинну фаху військову підготовку, чи строкову службу, чи звичайну військову службу, то вона не має права вступити на державну службу вперше. Це стосується чоловіків віком від 18 до 60 років. Також передбачено, що зараз на вулиці чоловіки віком від 18 до 60 років мають мати при собі військово-облікові документи, тобто теж приписне, той же військовий квиток. При цьому право вимагати пред'явити військово-обліковий документ мають право поліцейські та прикордонники. З моменту набрання чинності цим законом встановлено додаткові обов'язки для певних категорій осіб. Це, наприклад, для всіх в загальному буде стосуватися те, що всі мають уточнити облікові дані свої, тобто адресу місця проживання, номер засобу зв'язку,
адресу, електронну адресу і так далі. Це на це все дається 60 днів з моменту набрання чинності таким законом. Також особи, які виїхали там з України більше як на 3 місяці і були зняті з військового обліку, вони мають знову стати на військовий облік. Це ж стосується і поліцейських, інших правоохоронців, митників, податківців і так далі. Уточнити дані можна у військкоматах чи ЦНАПах, або ж у електронному кабінеті. Ще один аспект змін у новому законі стосується пільги для тих, хто проходить військову службу, та тих, які добровільно хочуть почати свій військовий шлях. Найбільш важлива зміна – це стосується осіб, які добровільно зараз прийдуть в військомат, скажуть, от я хочу почати військову службу. В такому випадку їм надається повістка з'явитися у військомат через 2 місяці. Тобто їм надається строк, 2-місячний строк для того, щоб заладнати там свої певні цивільні питання і так далі. Щодо інших пільг, то зараз після укладення контракту про проходження на військову службу, то особа має право на отримання сертифікату, на отримання автомобіля у розмірі там 150 тисяч гривень. Такі мобілізовані отримають вихідну допомогу при звільненні з роботи у розмірі майже 6 тисяч гривень. Особи віком від 18 до 25 років, якщо укладають контракт на проходження військової служби, мають право укласти такий контракт на рік. Тобто 1 рік, і після цього вони можуть бути звільнені з військової служби. Також особи, які укладають контракт на проходження військової служби, мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредитом. І після закінчення першого року служби вони можуть отримати ще 100 тисяч, після закінчення другого року служби ще 100 тисяч. Тобто близько там, велика сума компенсації за кредит. Новий закон передбачає суттєву винагороду військовослужбовцям за знищену техніку противника – від 12 тисяч до 900 тисяч гривень. Окрема увага у документі підготовці цивільного населення до військової служби. Маємо 2 нові поняття – це базова загальновійськова підготовка і базова військова служба. Тобто зараз у нас не буде поняття строкова військова служба, вона замінена поняттям базова військова служба. Там скорочено термін, тобто там строк військова служба становила 1 рік і більше. Зараз базова військова служба вона буде проходити у мирний час до 5 місяців, у період воєнного стану це буде до 3 місяців. Базова загальновійськова підготовка стосується решти категорій населення і проводитиметься на базі вищих навчальних закладів, навчальних центрів тощо. Наприклад, на Закарпатті діє кафедра військової підготовки при УЖНУ та комунальний заклад – обласний центр підготовки до національного спротиву. Люди, які, наприклад, не проходили строку військову службу, не проходили загальну військову службу і не мають там військового звання, то вони будуть зобов'язані пройти таку фахову підготовку. Це, зокрема, пов'язується з обмеженнями вступу на державну службу. Тобто, якщо особа не має військового звання і не пройшла фахову підготовку, то вона не має права вступити вперше на державну службу. Для чоловіків всіх обов'язково, для жінок в добровільному порядку. Новий закон ще не набрав чинності, проте юристи вже вбачають деякі нюанси щодо його запровадження в життя. Законопроект передбачав дуже важливий елемент, який мав бути розглянутий Радою, але чомусь не був розглянутий, це демобілізація. Це великий недолік цього закону, тому що в ньому немає того, що в ньому мало бути. З недоліків, напевно, викликає питання, як будуть застосовуватися обмеження щодо керування транспортним засобом. Тому що це пов'язано через суд, це досить тривалий процес. Як діятимуть нові законодавчі норми на практиці, покаже час. Закон про мобілізацію вступить у дію 18 травня 2024 року.